Препарат, який ввели людям у Чорткові, був нестерильним і не зареєстрованим в Україні. В обласному департаменті охорони здоров'я розповіли, що вдалося з'ясувати про випадок, коли після ін'єкції в очі 22 пацієнтів втратили зір. Директорка департаменту Ольга Ярмоленко каже, контрольно-експертна комісія, яка вивчає цей випадок, продовжує свою роботу. Вже відбулося перше засідання, де оглянули операційний журнал Чортківської лікарні. Наразі офтальмологічному відділу заборонили робити операції, каже Ольга Ярмоленко. Ці лікарі, які надавали медичну послугу, станом на сьогоднішній день не працюють. Двоє лікарів на лікарняному листку, а двоє стоматологів. Нагадаємо, 16 лютого у Чортківській лікарні 22 пацієнтам зробили ін'єкції в очі. Після цього в людей різко погіршився зір. Усіх прооперували в обласній лікарні, розповів директор закладу Василь Бліхар. За його словами, в людей був гострий ендофтальміт – гнійне запалення внутрішніх оболонок ока. Під час операції в Тернополі запальну тканину з ока забрали, каже Василь Бліхар. А далі пацієнтів відправили на реабілітаційне лікування до Чорткова. Один пацієнт, це з останньої інформації, яка була в п'ятницю на ЕКО, перебуває в Республіканському центрі офтальмологічного імені Філатова в Одесі. У трьох пацієнтів, з якими ми спілкувалися 22 березня, зір повністю так і не відновився. 80-річний Михайло Мамчур нічого не бачить. Його син Олег розповів, що назву препарату, який вводили в очі, їм не казали. Чеків у лікарні не отримували. На момент уколу в батька не було ніяких документів, підтверджуючих цього препарату. Батько сам прийшов, він не знав ні назви, ні діючої речовини, нічого не знав. Ми навіть нам не захоче записувати. Ніякого документа він не отримав. От це то, що вже надалі насторожило нас. Ольга Ярмоленко назву препарату не назвала, проте сказала, що він не зареєстрований в Україні. Він був введений препарат, який не зареєстрований на території України. І за результатами фірми Roche, даний препарат, це від 2 березня, він досліджує, що він не стерильний. І тому ця серія препарату від 3 березня заборонена для використання в Україні навіть з іншими цілями. У відповіді на інформаційний запит, яку ми отримали від Держлікслужби, йдеться, що у Чортківській лікарні використали незареєстрований препарат «Алтузан» від фірми Roche. Офтальмологиня Інна Процюк, яка працює у польській клініці, а також викладає на кафедрі офтальмології у Варшавському медуніверситеті, каже, «Алтузан» не сертифікований і в Європі. Наскільки я знаю, його в Європі купити не можна. Я не стикнулася з використанням «Алтузану» в клінічній практиці. Розслідує цей випадок і поліція. Відкрили кримінальне провадження за неналежне виконання професійних обов'язків медиками чи фармацевтами, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Максимальне покарання за цією статтею – позбавлення волі до 2 років. Триває експертиза, медпрепарат вилучили.